все, давайте, пішли туди. Віка, Віка. Це музей «Срібна земля» імені Василя Васильовича Тайсера. Він був головою просвіти і ще в радянський час почав збирати старожитності, костюми стародавні, чоловічі, жіночі і все таке народне. Утварь. Зараз ви побачите, він настільки багатий, що з ним може сперечатися будь-який районний музей. Так от, шановні панове туристи, я вітаю вас у нашому першому приватному музеї на Закарпатті. Музей створив мій покійний чоловік Василь Васильович Тексе. Він був художник, був громадський діяч і створив музей. Це була його мрія, який налічує 5000 експонатів. Як для приватного музею, коли його ще не признавали, я вважаю, навіть я сама його не розуміла. Це досить цікаво і досить багато. Раді вас і на роботу не пішла, хай мене оволюють і все. 5000 експонатів, 12 відділів. І коротко по відділах, вказуючи на особливості нашої закарпатської культури, я пройдуся. Це наш закарпатський рушник, але знаний на весь світ, піднятий на належний рівень, цей галицький рушник, де бачите червона-чорна нитка, якого пізнають всюди, і вишивка під отака, під ялинку. Наш закарпатський рушник мало знаний. Трошки далі йдіть, бо я не можу, коли до мене. Мало знаний, але дуже красивий. Подивіться, червона нитка превалірує. Я думаю, що ви всі будете дослідниками, якщо ви зацікавитеся музейною справою, тому що дійсно наш закарпатський рушник ще не досліджений. Його історія. В принципі, у закарпатських хатах робилася грядка, вивісувалися рушники. І рушники, яку функцію виконували? По-перше, і ще раз наголошую, тільки червона нитка. В Закарпатті сильно було розвинуто язичництво, і люди вірили, що червона нитка притягує до себе добро. Зараз, як дівчата, бо і мій син, на що дивиться, кого крутіша мобілка, там айфони чи що. А раніше на хлопця дивилися, чим ширший гаті. Гаті то штани, да, дівчата. Звичайні штани гаті, дві пілки мають. Ну, чотири пілки, тобто вставки. Ну, вже більш-менш легінь багатий. А коли шість вставок, самі широкі гаті, то вже взагалі супер багатий. На таких було одно-два на село. Бідняки підперезувалися мотузками, хлопці носили черв. І теж дозволялося до шести застібок, це вони тільки для хизування були. Ну, торби двоярусні, одноярусні. І перпеничка національна наша Гурді, це спирала принца Гурда. Моя машинка Samsung з отжимом на річках, значить стірка була 4-5 разів у рік всього. Ніхто там не стирає, як у мене машинка, він робить, не перестає, хоч нас двоє лише. А то визолювали і от йшли, і то, господи, може, коби не додійшли. Так одягалися греко-католицькі священики. Ікона Кирила Мефодія, 16 вік. При в'їзді в кожне село і в церквах були дерев'яні хрести. Люди вірили, що дерево живе, коли вони його цівають, висуваються всі його мрії. Дерево тринамірник. Славний хрест, наш сусід Роман Пермін Голдер-Робервайт подарував нашому музею. Хрест одного із перших грушівських священників. От вони їх боялися викидати. І, мабуть, дійсно, я вже кажу, у кожної людини є судьба. Це треба, щоб Тексе прийшов, вернув, хоч його і чудаком називали в піснях. Розумієте, всі будували ресторани, всього, а Тексе музей. Він сидів з тою, міг 2 місяці чистити. Але, ну, зайшов в історію. Ікони Закарпатської школи живописі також робилися на дереві. І бурса, або така, бачите, копілочка, де кидали гроші, коли служба Божа закінчувалася. Підсвічники зроблені з латуні, але за ними лінь було ухажувати, а їх готовляли у Рахівському районі. А ну, дівчата, там прикиньтеся, вони ще платять на себе. Так, чекайте. Я не знаю, як ви там подінетеся. Це медалі і грамоти, що йому давали. Це файно. А подивіться, де хочете, розумієте. Ну я, наприклад, вважаю, що це саме краще. Чому? Бо я дивіться, зараз там дві родини, та й там, то ми натягнемо тут тент. Розумієте, ми будемо тут їсти.
Завтра у нас буде такий світ. І ніяк. Так. Але серйозно, першу пісню маємо заспівати так, як має бути.